Вітаю! В цьому експерименті ми дізнаємося, що таке температура. Знайди та доторкнися до льоду. Знайди та доторкнися до пальника. Знайди та доторкнися до колби з водою. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Увімкни пальник. Візьми колбу з водою та постав її на пальник. Візьми колбу з водою та постав її на лід. Вітаю! Ти завершив експеримент. Водяна пара, вода, лід утворені однаковими молекулами – молекулами води. З експерименту ти дізнався, що причина відмінностей полягає в тому, що молекули по-різному рухаються та взаємодіють. Нагріваючи, тіла можна перетворити у рідкий стан чи газоподібний. І навпаки, охолоджуючи з рідкого стану – твердий. 0 градусів за Цельсієм – температура плавлення льоду та кристалізації води. 100 градусів – температура утворення водяної пари.